Літо, спека, відпустка. Пересічним чернівчанам навіть не думається про зиму. А ось у комунальників – навпаки. На першому місці – підготовка до опалювального сезону, яка розпочалася ще на початку квітня. До 1 жовтня комунальники повинні закупити необхідні матеріали для посипання тротуарів, перевірити снігоочисну техніку та відремонтувати газові мережі. Нині опалювальний сезон під питанням. Окрім відключення газу через борги, які складають 67 мільйонів гривень, є проблеми із функціонуванням котелень. Дві великі котельні, перша південна, це проспект 127, яка опалює 226 будинків, це половина міста, яка опалюється. І південна 3, яка опалює решту 140 будинків. Це на двох котельнях, де в стадії ремонту два котла, які ще були з минулого року розпочаті роботи за відсутність фінансування, вони не проводяться. Поки до запуску готові лише 34 котельні, а це складає менше половини. Хоча на обладнання цього року виділили набагато більше грошей, ніж минулими, зазначають фінансисти. Проблем в принципі по асигнуванням, які передбачені в бюджеті, і на виконання цього рішення я не бачу. Єдине, що проблема у нас поки що залишається, це проходження платежів через органи казначейства. Невідомо, як розпочнеться опалювальний сезон і через складну ситуацію з домовентиляційними каналами, адже більшість із них непридатні для використання. Як розповідають фахівці, відомі летальні випадки через їхню несправність. Тому домовентиляційні шахти потрібно або ж капітально ремонтувати, або ж шукати інші альтернативи обігріву. На жаль, станом на сьогодні надано нам актів на придатність до експлуатації димовентиляційних каналів менше 20%. Дещо краща ситуація із запасами піску, солі та паливних матеріалів. Щоправда, останні лише у талонах. У планах комунальників до зими закупити нову техніку. На це передбачено більше 2 мільйонів гривень. Ми поки заказали, об'явили тендер на грейдер. Він для зими дуже необхідний. І зараз йде робота, щоб закупити три зила і поставити на них мазовське обладнання для піскорозкидування і для води. Окрім того, відповідальність за очистку снігу чиновники думають покласти і на підприємців. Саме вони будуть зобов'язані прибирати сніг на території, прилеглій до їхніх магазинів чи ресторанів. Порушники обіцяють карати штрафом.